Присягу на вірність українському народу курсанти Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою у Збаражі складають на першому курсі. Готується до складання присяги Владислав Ордеха з Тернополя. Мінімальний мандраж є, бо все-таки перший раз. А так все добре. Мені ще з дитинства сподобалась військова справа, і під час війни мені ще більше захотілося поступити сюди. І батьки мене впрошували не йти. Я поговорив з ними, вони мені дали дозвіл, я пішов сюди вчитися. Нам треба зробити так, щоб у нас була армія непереможна. Я курсант Ордеха Владислав. Я курсант Роля Дмитро. Я курсант Хребтович Євген. Я курсант Калебідь Олесь. Урочисто клянусь! Клянусь! Бути вірним і відданим вітчизні. Прийняла присягу на вірність і першокурсниця Олеся Лебідь. Дівчина родом з Луганська. 7 років живе у Тернополі. Я виконую свою мрію дитинства. Я поступаю в військовий коледж. Я тепер як солдат. І я зможу виконати свою дію, стати воїном. І підтримати людей на бойових діях. Курсанти-першокурсники також отримали свої перші погони. Присягу на вірність українському народові склали 140 курсантів, розповів директор коледжу полковник Вадим Ластовицький. За його словами, у навчальному закладі освіту здобувають 360 юнаків та юначок. Це дуже почесно для наших курсантів. Вони приєднуються до нашої великої родини військового коледжу. Під час заходу також відбувся благодійний аукціон. Були представлені лоти від військового командування та волонтерів. Зокрема, це тубус від артилерійської системи американського походження, короб від кулемета, марки, які випустив Тернопільський військовий коледж, та гільза від артилерійської системи. На аукціоні зібрали 70 тисяч гривень, повідомив Вадим Ластовицький. Ці гроші спрямують на підтримку 105-ї окремої бригади територіальної оборони. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.